За блакитне паливо жителі Воловецького села Тишів не платять. А все тому, що населений пункт не газифікований. Головний паливний матеріал тут – дрова. Ми використовуємо дуже багато дров, так як ми держимо по 4-5 поросят, то їм треба варити їсти. Собакам теж варити їсти, ну і тяжко в нас. Раніше було легше, бо не так поштери провіряли, а тепер не може. Раніше може було так мало й украсти, як це каже, а тепер не може. Тепер як їм все поштрафують, 10-15 тисяч валяда звідки. Дрова місцеві виписують у лісгоспах. Та коштують вони недешево. Та й не завжди цієї деревини вистачає, адже зими тут суворі. Це проблема, бо пройшли ріки ми виписували, то все затягло пізну осінь, то пішло до зими. Та виписали ми були 6 складометрів, а потім не вистає нам. То мало, то треба скоро 12, то 10, то май мало, то 12, 14 треба. Дрова виписуємо в Воловецькому держлісгоспі. Після того, як відбиваються лісосіки, лісорубний квиток виписується, і тоді лісники через лісників виписуються для населення дрова для опалення будівель. Субсидію родина не отримує, тож взимку значна частина бюджету йде на паливні матеріали. Нам субсидія не вийшла, тому що в нас бабушка пенсію получає, да. А чоловікова, ну, бомбезна зарплата на папері, а на руки мало. Там як пічник стягати. Та й влітку дрова теж використовують. Газової плити у селян немає, тому готують їжу на печі, як для себе, так і для худоби. То так, кладемо шпор, то в нас все тут варити. О, а там свиня. Половина воловецьких сіл не газифіковані, каже голова Тишева. Років за 20 тому проект ніби виготовили, та до справи так і не дійшло. Газифікувати воно б краще, бо тому що дрова, хоча і в лісі живемо, але дрова дуже дорогі. Один складометр 400 гривень, його ще треба порубати, порізати. Це також затрати, тому що треба на бензопилу бензин, транспортні послуги дорогі звести. Де спалило дороге, щоб трактором з лісу його привезти. Що було б дешевше, газ чи дрова? На це питання у місцевих поки немає відповіді. Може би краще було, а може і ні, бо і газ дуже дорогий, а так як у нас грошей нема, тому що нема, бо роботи нема. Та блакитне паливо, ймовірно, тутешні використовувати будуть не скоро. Якою буде ціна на дрова цього року, теж невідомо. Та очевидно одне – взимку потрібно буде затягнути паски та чекати кращих часів.